Північний корпус університету Каразіна без опалення. За розпорядженням керівництва вишу заняття переводяться на дистанційну форму до понеділка. Студенти гріються в холодних аудиторіях гарячим чаєм та теплим одягом. Холодно, звичайно, але нам сказали, що це не виноват сам університет. Що немає теплоносія у Харків, там теплоенергія чи як там, правильно? Ми можемо собі на, в бойлері гаряча вода. И если там не хватает чего-то, то можем нагреть микроволновки. А когда мы поняли, что отопления нет и пока что оно и не предвидится, мы собирались с нашим активом студенческого самоуправления и писали письма администрации университета с просьбой решить эту проблему. Соответственно, вчера эта проблема была решена, в принципе, частично тем, что некоторые факультеты были отправлены на дистанционное обучение. Виші кажуть, немає опалення через аварії на теплових мережах. Запевняють, як тільки тепло відновлять, студенти зможуть знову приступити до занять. Ми готові в цьому році були включити на 1 октября цього року. Но, к сожалению, может, расслабила температура, которая была у нас плюсовая, тепло было. Наверное, это было расслаблено со стороны городских тепловых сетей. И мы теплоноситель не то, что не получили 15 октября, а мы его в некоторых моментах не получили до сегодняшнего дня. Опалення відсутнє в начальному корпусі на вулиці Свободи 6, у Віварії на Балакирєва 45, а гарячої води немає в 9-му гуртожитку. При обращении нам на в теплові сети нам прислали перечень об'єктів, які у них розкопані. От вони у мене є. Значить, раскопаны. Когда будут сделаны фактически даты отключения, ну когда ожидаемая дата ожидаемая, к сожалению, эта строчка не заполнена. У тепломережах заявили про аварію, що сталося, комунальники не знали. Її обіцяють усунути до кінця дня. Олена Верховська та Юрій Чорнобук. Медіагрупа «Об'єктив».